25 жовтня – день без великих ексцесів, але з дрібними порушеннями. Таку оцінку виборам в області дають громадські спостерігачі та правоохоронці. Вибори пройшли досить спокійно, не було якихось системних проблем. Були поодинокі порушення. Я ще не пам'ятаю виборчого процесу, щоб не було будь-яких порушень. Ідеально все не може бути. У Ярмолинецькому районі виборців підвозили до місця голосування. У Летичеві громадянин невдало пожартував про вибухівку на дільниці. У Кам'янці-Подільському був випадок перешкоджання роботі журналіста. Лідер же за кількістю порушень – обласний центр. Тут зафіксували і спроби виносу бюлетеня за межі дільниці, і ведення агітацій, і складання спостерігачами від одного з кандидатів загадкових списків. Агітатори мотивують прийти своїх з агітованих на виборчі дільниці і отримують якби винагороду за те, чим більше з їхнього списку людей прийде. Тобто не факт, що ці люди голосують під примусом, не факт, що ці люди голосують так, як їм вказали, там чи взагалі їм вказували, але таким чином наганяють явку на своїх округах, на своїх дільницях. Міліція говорить про майже 40 повідомлень щодо порушень у день виборів. Зокрема, і намагання хмельничанки проголосувати за себе і за свого родича. Один факт – Зарічанське відділення міліції, де спостерігач, жінка-спостерігач намагалася проголосувати за себе і за внука, який в Португалії зараз перебуває. Чимало незначних порушень відбулося і на рівні дільничних комісій. А у селі Самчики Старокостянтинівського району члени ДВК і поготів на якийсь час чомусь зникли та не виходили на телефонний зв'язок. Скажу, це просто люди вирішили, що не стояти в черзі піти спати, а поїхати зранку здавати бюлетень. Ну, але всі інші впорались набагато швидше, і тому, виходить, їх всі почали шукати. У перший день після виборів вже можна робити попередні висновки про електоральні вподобання. У місті і селі вони різняться, інколи кардинально. Деякі політичні сили, наприклад, як аграрна партія, якщо взяти, так? Вона, да, вона орієнтована більше на село, тому що для цього виборця це сприйнятна тема. Місто більш консервативно голосує, воно голосує або за ті сили, які вже знає давно, так? Або за ті сили, які, скажімо, от нові, але в уяві якби електорату міста, вони правильні, справедливі. Вже найближчим часом свій попередній звіт про перебіг виборів на Хмельниччині опублікують і спостерігачі від міжнародної місії ОБСЄ. Нагадаємо, за виборчим процесом в області наглядали представники з Німеччини, Данії, Польщі, Нідерландів, Литви, Чехії, Великобританії та США. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.